Доброго дня! Сьогодні поговоримо про обробку деталей з відливок, яка ускладнюється включенням піску, раковин та як наслідок виникнення ударів. Окрім прокату, поковок та високоточного лиття, може траплятися заготовка у відверто нетоварному виді, як показано на цих фото. Розглянемо детальніше приклад точіння чавуна з високим вмістом хрому і ЧХ-28Н2 з твердістю 62 одиниці на вертикально-токарному верстаті. Діаметр деталі 1140 мм. Обробка виконувалась без використання зор та ускладнювалась великою твердістю матеріалу і наявністю ударів. Аби витримати переривчате різання, ріжучі пластини повинні були мати велику зносостійкість і міцність. Технологія обробки представляла собою обдирну операцію з напливами до 7 мм на сторону. Швидкість різання, в залежності від глибини, варіювалася від 14 до 22,5 метрів за хвилину. Один чорновий прохід становив 240 хвилин. Чорнова обробка – це точіння 2 мм на швидкості 22,5 метрів за хвилину за 180 хвилин. Напівчистова обробка – це припуск 0,5 мм зі швидкістю 22,5 метрів за хвилину. Час чистової обробки – 120 хвилин. Оскільки пластина має 8 кромок, то можна сказати, що на чорнову обробку ми витратили трохи менше, ніж 1,5 пластини, а для напівчистової – 1 кромку. На отримання високих результатів вплинуло використання державок компанії Tegutek. Основна перевага державок у формі підкладної пластини, яка йде по контуру ріжучи та забезпечує її стабільне прилягання. До цього рішення пластини ламалися найчастіше в тих місцях, де вони висять в повітрі, а не на підкладній. Використання пластин з більшим радіусом. Чим більше радіус пластини, тим більша можливість витримати удар та захистити пластину від поломки. Використання пластин з негативною кромкою. У нашому випадку це стружколам KT. Пластини типу CNMA та SNMA мають маленьку фаску. KT краще тримає удар і не викражується, коли попадає на включення піску. На напівчистових операціях твердих матеріалів без удару рекомендується використовувати пластини з гострою кромкою. В таких умовах рекомендовано застосовувати пластини з гострою геометрією типу ET. Вони знижують зусилля різання, збільшуючи тим самим стійкість. Контроль над пластиною. Під час даної обробки чавуну, як тільки ріжуча пластина починала сколюватися, ми одразу зупиняли верстат. Адже головною задачею було збереження підкладної пластини та державки. І тут важливо нагадати правило: витрати на передвчасну або своєчасну зміну ріжучого інструменту будуть набагато менші за тих, що веде за собою пізна заміна витратного матеріалу. Сучасний ріжучий інструмент забезпечує дійсно високу продуктивність, якість, проте будьте уважні та слідкуйте за його станом. Навчіться відчувати та своєчасно змінювати ріжучу пластину, тоді технологія працюватиме як годинник. Якщо є питання чи бажання розкрити якусь конкретну тему, пишіть у коментарях. На все добре, до нових зустрічей!